Вітаю вас, друзі! Цирк під назвою «Американці намагаються за будь-яку ціну добитися призупинки російсько-української війни, щоби Трамп міг претендувати на Нобелівку» триває. Спеціальний посланник американського президента, який насправді представляє російські інтереси, Стів Вітков повідомив, що він останні 2 дні у Флориді зустрічався і предметно і дуже ґрунтовно розмовляв із Кирилом Дмитрієвим, який теж представляє російські інтереси. І у нього склалося враження, що так звана Росія залишається повністю відданою досягненню миру в Україні. Ми це знали давно. Ми давно розуміли, що так звана Росія віддана миру, що вона не хоче війни. Росіяни не хотіли війни, коли атакували Ічкерію. Росіяни не прагнули війни, коли атакували Грузію у 2008 році. Владимир Путін був за мир, коли розв'язав російсько-українську війну у 2014-му і у 2022-му, коли він наказав почати повномасштабне вторгнення, він у будь-якому випадку виступав проти бойових дій. І зараз, коли росіяни кожен день атакують Україну, б'ють по цивільних об'єктах, у тому числі і касетними боєприпасами, це точно ознака того, що росіяни хочуть миру. Хіба ви не вірите? Он Путін прямо каже, він за мир. Россия добьется освобождения своих исторических земель военным путем. Цели специальной военной операции, безусловно, будут достигнуты. Ключевая задача на следующий год – сохранить и нарастить набранные темпы наступления. Що буде далі із оцим так званим переговорним процесом? Та нічого принципово нового. Американці будуть далі розмовляти із росіянами. Росіяни будуть знову не погоджуватися на пропозиції, які висуватимуть американці та українці. Потім будуть американці тиснути вже на Україну, щоб Україна погодилась на капітуляційні вимоги так званої Російської Федерації. Ми не погодимося. Американці знову будуть вдавати, що вони досягають великого прогресу. Знову підуть із пропозиціями до росіян. Ті знову відмовляться. Власне, і зараз Ушаков вже наперед каже, що Росія не погодиться із тими пропозиціями, які американці передадуть через Кирила Дмитрієва. Посмотрим, что может быть принято, что нельзя категорически принять. Я думаю, что большинство предложений, конечно, нам не подойдут. Та попри те, що це саме росіяни відмовляються від участі у реальному мирному процесі, винними усе одно залишаться українці. Кляті українці забирають їжу у матері та батька Джей Ді Венса. Бо ми віримо в шанування батька і матері, а не в відправлення всіх їхніх грошей в Україну. Особливо цинічно у цьому контексті виглядає Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, який до президентства Трампа підтримував надання допомоги Україні, а зараз каже, що ні, допомагати Україні не потрібно, тому що це не їхня війна, це не війна Америки. Розумієте, значить, як змушувати Україну відмовитися від ядерної зброї, так це була справа Америки і американців. А от як продовжувати допомагати Україні, то це все не їхня справа. Це не наша війна, це війна на іншому континенті. Ми маємо інтереси, ми залучені, але це не наша війна. Утім, усе одно Сполучені Штати Америки, навіть попри те, що Трамп цього не бажає, будуть змушені допомагати Україні. Ми із вами це все переживемо і маємо розуміти, що зараз оці псевдопереговори не дадуть жодного результату. Результат дадуть лише Сили оборони України, і ми маємо їм допомагати. До речі, російські пропагандисти, зокрема Соловйов, просять, щоб ви в жодному випадку не донатили на русоріз. Кстати, каждый, кто пытается перечислить денег этому негодяю, поймите, вы нарушаете действующее законодательство Российской Федерации. Усі, хто хочуть порушити діюче законодавство так званої Російської Федерації, знайте, реквізити є в описі до цього відео. Ну і ще там поруч є кнопка підписатися, натискайте її і тисніть лайк до цього відео, звісно, також. Нам із вами важливо розуміти. Розповіді американців про величезний прогрес і їхні зустрічі з росіянами та спроби домовитися за нашою спиною не наближають мир. Мир наближають українські війська, Сили оборони України, які за останню добу зробили чимало хороших справ. Зокрема, за повідомленням Головного управління розвідки Міністерства оборони України, у російському Ліпецьку внаслідок диверсії агентами ГУР було підпалено винищувачі Су-30 та Су-27, щоб вони більше не могли шкодити українцям. Чудові, позитивні і дуже світлі, святкові, я б навіть сказав, новини прийшли до нас сьогодні
сьогодні вранці також і з Москви. Я проснулась от громкого взрыва. Вот я живу вон там, вот из Спара. Мне муж говорит, может дрон какой-то или квартира сгорела. Ой, взорвалась, вернее. Виявилося, що це вибухнула не квартира і навіть не було атаки українських безпілотників, це вибухнув російський генерал, тоді, коли він сів у свою автівку. Трагические у нас новости. Взорвали автомобиль на Ясеневой улице в Москве. В автомобиле находился начальник управления оперативной подготовки Генштаба Вооруженных сил России, генерал-лейтенант Сарваров. Я не розумію чому, але росіянам чомусь такі новини не сподобалися. Підірваного генерала звали Фаніл Фанісович Сарваров. Він був начальником управління оперативної підготовки Збройних сил так званої Російської Федерації. В його обов'язки входила організація підготовки Збройних сил Російської Федерації і проведення великих навчань, впровадження та узагальнення бойового досвіду. Він був таким собі мозковим центром всередині російської армії і причетний, вочевидь, до стратегічного планування. Ключове тут слово «був», тому що генерал Сарваров більше нікому не нашкодить. Он скончался в результате полученных травм. Ліквідація російського генерала – це сигнал іншим високопоставленим воєначальникам так званої Росії. Вони усі мають усвідомлювати, що якщо вони виступають за продовження російсько-української війни, то вони заплатять за це своєю кров'ю. Їх усіх не захистять російські спецслужби, та і пусті погрози пропагандистів також їм не допоможуть. И возмездие коснется всех, кто причастен ко всем этим террористическим актам. Якраз, до речі, рік тому було підірвано у Москві генерала Кирилова. Пам'ятаєте, такого він про біолабораторії розповідав? Так от, тоді росіяни теж обіцяли величезну помсту, обіцяли знищити військово-політичне керівництво України. Зеленский себе и своему режиму подписал смертный приговор. Нужно сделать все, чтобы уничтожить заказчиков, которые находятся в Киеве. І от минув рік, і у Москві вибухнув іще один генерал. Черговий, але не останній. Прекрасні новини цієї ночі прийшли також до нас із Кубані, із порту Тамань. Це прямо навпроти тимчасово окупованого Криму. Там невідомі безпілотники атакували щонайменше 2 причали, нафтову інфраструктуру і загорілися 2 якихось судна. Важливо розуміти, що хоча порт Тамань і не є одним із найбільших експортних портів так званої Російської Федерації, втім він забезпечує експорт частини нафти і нафтопродуктів та перевалку близько 7,5% російського експорту зрідженого газу. І ще цей порт використовується Казахстаном для експорту його скрапленого газу. Та найважливіше у цій новині – це не розповідь про порт Тамань і обсяги експорту, який йде через нього, а те, що Сили оборони України почали системно працювати по російській експортній нафтогазовій інфраструктурі. Нарешті, мені дуже подобається, як ми почали атакувати саме інфраструктуру для експорту російської нафти та газу, тому що це ахілесова п'ята так званої Російської Федерації. Тільки за останні тижні Україна атакувала щонайменше 5 танкерів і ще щонайменше 5 атак було на нафтовидобувні платформи, і географія ударів розширилася із Чорного моря до Каспійського та Середземного. Украина подняла уровень атак на нефтяную инфраструктуру. У меня один вопрос. А с какой территории атаки-то осуществляются? Это Азербайджан или Казахстан? Та й навіть у річках Україна почала діставати російські танкери. Атаки на оцю нафтогазову інфраструктуру, на російський експорт – це удар нижче пояса для так званої Росії. Саме там у експорті російської нафти та газу і захована смерть Російської Федерації. Тому що основна частина доходів так званої Росії – це доходи від нафти та газу. І коли у так званої Росії не буде грошей на війну, коли у неї
будуть поглиблюватися і ще більше проблеми в її економіці, це може призвести до ефекту доміно. Бум. Щонайменше Владімір Путін буде змушений призупиняти війну проти України, але із огляду на те, що він фанатично мріє знищити нашу державу, навряд він на це піде і тільки погіршить цим становище так званої Російської Федерації. Головне зараз нам не зупинятися у таких атаках, і для того, щоб у нас був час знищувати російську інфраструктуру для експорту газу та нафти, нам потрібно вистояти. Передусім, звісно, нам необхідно реформувати наше військо. Зараз це пріоритет номер 1. Пріоритетом, безумовно, є також і забезпечення нашого війська. І тут я дякую вам знову і знову за те, що ви регулярно допомагаєте, бо завдяки вам за тільки минулу добу наші воїни отримали іще 190 нових FPV. Один із підрозділів Сил спеціальних операцій хочемо подякувати фонду Стерненко, а також Сергію Стерненку за надання 90 носорізів. Ці дрони будуть наближати нашу перемогу. Дякуємо. Слава Україні! Героям слава! Від імені бійців батальйону безпілотних систем 14-ї бригади Національної гвардії України хочемо подякувати спільноті Стерненка за надані БПЛА «Дартс». Вони допоможуть нам боронити Україну та нищити ворога на Покровському напрямку. Слава Україні! Героям слава! Бажаю здоров'я! Ми бійці підрозділу «Інквізиція» 2-го батальйону безпілотних систем 59-ї окремої штурмової бригади імені Якова Гандзюка. Дякуємо пану Стерненку та всій його потужній спільноті за надані дрони. Зовсім скоро ці пташки будуть нищити окупантів на нашому напрямку. Дякую вам за довіру. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Наші американські партнери, шановні, нам поп'ють іще дуже багато крові. Та в цьому вже немає нічого нового. Ми це усвідомлюємо, ми вже до такого звикли. Усе одно усе вирішувати будуть сили безпеки та оборони України. Тож зараз треба бути або у війську, або для війська. Зараз дуже важливо продовжувати підтримувати українську армію.